Другим таким у нас вогнищем, яким може бути у нас в області, це є Коростенська міська лікарня. Там також ми сьогодні маємо велику кількість захворілих. Ми за вихідні дні обстежили ще 70 медичних працівників цієї лікарні для того, щоб дати головному лікарю організувати роботу в ритмі такому, щоб можна було поки що не приводити до тих дій, що ми мали місце в Бердичеві.